Далі події з-за кордоном. Сполучені Штати готові створити зону вільної торгівлі для країн Великої Сімки. Напередодні в Буенос-Айресі з такою заявою під час зустрічі з колегами з країн G20 виступив міністр фінансів США Стівен Мнучин. Задля цього ЄС має виконати три умови – скасувати мита, торговельні бар'єри та дотації. У відповідь міністр фінансів Франції Брюно Ле Мер заявив, що спочатку США повинні скасувати тариф на сталь та алюміній, а також відмовитися від погрози запровадити мита на ввезення автівок із Євросоюзу.